На годинниках 8 про найголовніші події в Україні та світі розкажемо у наступні 10 хвилин. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. 25 ворожих обстрілів зафіксували українські військові попередньої доби на Донбасі. Бойовики з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї обстрілювали Золоте, Мар'їнку, Павлопіль та Гнутове. По оборонцях Кримського найманці били з БМП. А поблизу Водяного ворог застосовував міномети 82-го калібру. Втрат серед українських військових немає. Сховок із боєприпасами виявили правоохоронці в Красногорівці на Донеччині. Зброю та вибухівку зберігав місцевий житель. У його сараї знайшли 2 гранатомети, 8 гранат та понад 2 кілограми тротилу. Власника арсеналу вдома не було. За попередньою інформацією, він перебуває на тимчасово окупованій території. У 180 містах і селах Донбасу тепер глушать російську пропаганду. Про це у Фейсбуці повідомила представник України в гуманітарній підгрупі Ірина Геращенко. За її словами, у прифронтових населених пунктах транслювалися майже 20 російських телеканалів. Усіх їх тепер блокує система серпанок, яку розробили українські військові та волонтери. Окрім того, Україна знайшла спосіб перешкоджати ще й ворожим радіостанціям, зазначила Геращенко. Цієї ночі іудеї всього світу зустріли 5579 рік. Наймасовіші гуляння відбулися традиційно в Україні у місті Умань. Цього року на могилу рабина Цадика Нахмана приїхало понад 30 тисяч паломників-хасидів. Як готувалися і зустрічали Новий рік прочани, розповість Станіслав Кухарчук. Із піснями і танцями хасиди проводжають старий і зустрічають Новий рік. Цей спальний район української Умані зміг містити в себе понад 30 тисяч паломників зі всього світу. Його вже давно не впізнати. Кафе, готелі, синагоги і все заради кількох днів у вересні, коли іудеї святкують Рош Гашана. Зустріти Новий рік біля могили пророка Цадика Нахмана – своєрідний ритуал. У святого в молитві можна на весь рік попросити про добробут і успіх. Хоча й нині паломники у мирських радощах собі теж не відмовляють. Іноді навіть всупереч українським законам. На час святкування порядок в Умані пильнують 600 поліцейських і 20 ізраїльських. Вони тут своєрідний стримувальний фактор. Ми знаходимося, працюємо тут в формі ізраїльської поліції, як ви бачите. Вони нас бачать і не будуть робити серйозних проблем, тому що розуміють, що нам всю цю інформацію, всі ці дані передадуть, і ми передамо це в Ізраїль. Під час святкувань роботи додається не тільки у правоохоронців, а й у містян. На цей тиждень район паломництва перетворився на справжній ринок товарів і послуг. Пропонують все – від житла до транспортування валіз. Для того, щоб трохи заробити, Вадиму довелося підучити іврит та англійську. Він здає хасидам будинок. В середньому вартість оренди житла в районі паломництва – 300 доларів з людини на добу. Але з кожним роком уманцям заробляти стає все складніше і складніше, запевняє хлопець. Знаєте, хасиди теж йдуть по своїм технологіям. Букінг, все інше. Вони замовляють так собі свої апартаменти. А от ми тут так, як вийде, заробляємо, можна так сказати. Ціни в доларах і на місцевому ринку тут торгують всі і всім. Останнім часом іудеї навіть почали тіснити уманських крамарів і створили їм гідну конкуренцію. Особливо популярні у паломників хутро і шапки. Скільки це? Це 20 доларів. 20 доларів – це шапка. Шапка white. Новий рік в іудеїв наступає з появою першої зірки на небі. Торгівля закінчується, і паломники йдуть святкувати. Та гулянням на вулиці цієї ночі завадила страшенна злива. Та для хасидів це добрий знак. Американець Джо Хаймовець запевняє, головне не погода, а навколишня атмосфера. Яке найкраще місце в світі? Нью-Йорк. Ні, це найкраще в світі місце для святкування єврейського Нового року. Дякую, ви класні хлопці. Хай Бог благословляє кожну націю. Благословляє Нью-Йорк. Та найкраще місце у світі паломники за кілька днів перетворили на суцільний смітник. Щойно хасиди йдуть відпочивати, за роботу беруться уманські комунальники. Працюють у кілька змін, поспішають прибрати гори непотребу. Дуже багато загружено, приїхало людей, люди приходиться працювати з 4 утра, стільки мусора. Поки людей мало, то починаємо працювати.
Гуляння хасидів триватиме до вівторка. Весь цей час веселитимуться, молитимуться та змиватимуть старі гріхи у навколишніх озерах. Станіслав Кохарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер». Черкаська область. А на Київщині напередодні провели етнофестиваль «Дерево роду». Так у Бородянці святкували 95 років від дня створення району. А наша Юлія Касян із народних гулянь повернулася із репортажем. Урочистою ходою по головній вулиці Бородянки пройшли жителі 20 сіл району. В колоні представники влади, ветерани АТО, діячі культури, імениті спортсмени. Місцеві школярі з'єднали в одне – живе полотно 95 рушників, вишитих майстринями Бородянщини. Я народилася в Немішаєві. Все своє життя я і навчалась там, і в садочок ходила, і зараз тренуюсь теж на базі Немішаєвського агротехнічного коледжу. В принципі, все своє життя я провела в Немішаєві. Чесно, не знаю, як описати свої почуття до району, але так, я люблю. Ми зібрали всіх тих людей, хто долучався все життя, своє працьовите життя до розвитку нашого району. Ми показали, що ми всі разом, ми хочемо наш край розбудовувати, щоб він був найкращим. Кожна сільська рада демонструвала на святі свій куточок гостинності. Там селяни вихвалялись здобутками цьогорічного врожаю та частували публіку традиційними українськими смаколиками. Це зближує людей, люди всі сміються, всі робляться добріші. Кожна громада, кожна сільська рада виставила свою палатку, показали все те, що в них є найкраще в їхній громаді. Я вважаю, це цікаво показати своє і побачити те, що є у інших. Під час святкування з волосся бородянських дівчат заплели одну велетенську косу єднання. А ще кожен охочий мав змогу долучитися до флешмобу зліплення вареників. Дуже цікаво було, я зліпила десь, може, 3. Дома ліпила, звичайно, але тут, звичайно, нічого важкого немає, якщо ти вмієш їх ліпити. Місцеві умільці демонстрували свої творчі доробки з декоративно-прикладного мистецтва. Розважали публіку, виступи народних колективів, на головній сцені влаштували театралізоване дійство. Юлія Касян, Сергій Ведмідь, новини, телеканал «Інтер». У Житомирі до Дня міста влаштували напівмарафон. У ньому взяли участь понад 3000 бігунів. Долали дистанції 3, 10 та 21 кілометр. Для дітей були окремі забіги на 300 метрів та кілометр. До учасників долучився і міністр регіонального розвитку Геннадій Зубко. Він наголосив на важливості розвитку спорту в Україні. Коли виховуються в громаді спортсмени, це заряджає практично всю Україну. І для нас важливо, щоб вся Україна сьогодні прагнула в своєму стратегії розвитку мати таку велику частину як спорт. Семеро людей загинули внаслідок теракту в столиці Афганістану – Кабулі. Понад 20 поранені. Смертник на мотоциклі підірвався поблизу поминальної процесії. Люди вшановували пам'ять національного героя Афганістану – Ахмада Шаха Масуда, який загинув 17 років тому. Неподалік від місця вибуху поліція ліквідувала ще одного смертника. Він не встиг підірвати бомбу. Відповідальність за напад взяла ІДІЛ. Туреччина стягує бронетехніку до кордону із Сирією, повідомила агенція Анадолу. Зокрема, до провінції Хатай спорядили танки, бронетранспортери та ракетні комплекси. За даними місцевих журналістів, кордон перекрили, щоб не допустити напливу біженців і терористів. Хатай межує із провінцією Ідліб, на яку сирійський режим саме планує масштабний наступ. Це останній оплот антиурядових сил у Сирії. До східного узбережжя США наближається тропічний шторм Флоренс. Ураган рухається Атлантичним океаном зі швидкістю 120 км на годину. Відео його переміщення показав Національний центр ураганів в Майамі. Зараз шторм має першу категорію, але до кінця тижня його потужність посилиться. У штатах Вірджинія, Північна і Південна Кароліна оголошено надзвичайний стан. Більше свіжих новин розкажемо вам менш ніж за годину. Зустрінемося о 9:00. Залишайтеся на «Інтері».